жорстоким таким. Людські бажання, ніби клаптики іронії, і мрії співпадають абсолютно в кожного. Забувши про манери, рвуться в невідомі сна, новітнє і одноманітне щастя шоу. Не націлена бажати ще чогось душа, тут кохання ні до чого, тож зверни увагу. Не націлена на мріяння твоє душа, це тебе безмежно бісить, правда? Зліва, справа, гострі зубки демонструй. Такий розгублений, зліва, справа, ну поскайся доскочу. Кавер підготовлений командою Якухон. Дякуємо усім за підтримку на Патреоні. Зокрема, Святославу Самчишину, Олександру, Дмитру Громику, Ребіту Альгедо, Галині Ласка та Піч Пік.